Раз, два, взял. Шустрый машину. Шустрый машину. Шустрый. Я отправлюсь на смесь. Все. Плюсик. Совсем плохой. Ты что, глушанул? Синяя. Я нихуя не пойму, блядь. Есть. Все. Добрая штучка. Знаю, что ты теперь. Просто ложи вот так вот. Чуть-чуть длинный. Все. Ты ж уже брат. Камфорт. Не, коробочка. Ампулку достань. Вот так. Тепло аж гаряче може стати. Добре. Супер. Все. Все, ми готові. І в машинах ми робимо первинну стабілізацію постраждалого, наскільки це можливо в даних умовах. Тобто перев'язка, конверсія турнікетів, якщо це не було зроблено на попередніх етапах, знеболення, антибактеріальна терапія, інфузійна терапія. Це все робиться тут, задля того, щоб уже коли наш поранений потрапляв до стабілізаційного пункту і так далі, якщо це важкий, особливо поранений, він вже був максимально стабільний. Ой, це комбатоуса. Ось такими кроспасами. Це що бути, системи, от те, що не можна заморозити. Місці. В машині возити ці розчини, розчини неможливо постійно, бо вони замерзають. Ми зробили рюкзаки. І зараз, якщо доторкнутися, вони... Статус 300. Турнікет на вигляд жорстко, ждем. У нас великі опери, великі. Мінус, поки ми не слышу, нету. Ну, давайте, что мы в четыре, по рану, пожалуйста, я сейчас.